Вітаю, друзі! На моє переконання, відкритість влади тестується бажанням говорити на камеру, бажанням бути відвертим. От приходиш ти до міського голови, а тебе посилають в напрямку руського корабля. Ну, яка ж тут відкритість? Того зараз йдемо до міського голови Лохвиці. Надіюсь, нас не пошлють туди, поспілкуємося і вияснимо питання про переселенців, про те, що робиться з початку війни. Дивіться далі. Дякую за витрачений вами час, що погодилися на зустріч. Це приємно, що не кожна міська рада на це знаходить час. І яка ситуація? Розкажіть, будь ласка, з переселенцями. На сьогоднішній день ми маємо переселенців 1944, але вони з кожним днем вони збільшуються. Ми ж розуміємо, що не всі зареєстровані є, тому що і ми це бачимо по своїх сусідах. По магазинах, по парках відпочинку, то десь, можна сказати, в два рази десь маємо на сьогоднішній день десь 1004. Я думаю, що Лохвицька громада перехистила тих людей, які вимушені були покинути свої домівки. Ми зробили ставку не на розміщення їх в дитячих садочках, у школах, а ми працюємо із старостами, дуже багато, ви знаєте, будинків покинуто в нас по громадах. Є комунальні квартири, комунальна квартира була, це та що навіть на вулиці Куйбишева, там також ми поселили сім'ю з 5 осіб. Тобто, де є можливість, ми старалися їх забезпечити житлом, щоб вони проживали не в гуртожитках, не у школах, а пристосовані, щоб було. Да, тому що в будинках ми не можемо сказати, скільки триватиме. Є сім'ї, яким повертатися нема куди, тому що будинок зруйнований. Є люди вже в нас, от сьогодні мені приємно, що лікарів, ну, приємно не от то, що вони знайшли себе на нашій, в нашій громаді. От я знаю, переселенці-лікарі, так? Так, переселенці-лікарі, вони почали вже працювати у нас у лікарні. От і в мене є, от, я особисто цього лікаря не знаю, то до неї вже з пів восьмого до пів третього черга стоїть наших людей. Це хороший лікар. Да, це хороший лікар. Хороший лікар. Да. Тобто люди знаходять собі тут уже і роботу, я, ну, знаю такі випадки, і вони працюють. Стосовно роботи, ми робили опитування у своєму телеграм-каналі, то більшість висловила думку, що найбільш актуальне питання – це питання забезпечення роботою. Ну, на жаль, з роботою тяжко. Якщо спеціалісти, люди, якщо ми говоримо, от тільки що я говорив за лікаря, то знайшла людина себе. Якщо ми говоримо от, в аптеці, там от з моєю дружиною працює, то людина також прийшла, почала працювати в аптеці провізором, тобто фармацевтом. З роботою складніше, тому що на сьогоднішній день, якщо ми ж бачимо, що практично економіка стала наша. Це можна подивитися навіть в місті Заводському по заводу приборобудівельному, що люди, 800 чоловік залишилося без роботи. Без роботи, так. Да. Да. Тому що бізнес був построєний, він на комунікації із нашими, можна сказати, з тими братами, які виявилися не братами. Та вони і не були братами. Війна триває, якщо хто хоче вивчити і почитати історію, то війна триває більше ніж 300 років. Я думаю, що більше, і кожне покоління українців отримало війну з Росією. До останнього не вірив, що таке може бути от в 22 столітті. Війни вже такої не повинно бути. Війна повинна бути економіками, війна повинна бути технологіями, війна повинна бути, ну, тобто, конкуренція. Не вбивство для людей. Яку ще допомогу надає міська рада? Постійно працює штаб. Постійно працює штаб, і питання вирішуються вони по мірі їх виникнення. Навіть можна сказати, кожним є особисто. Ну там, якщо виникли питання, я їх налаштовую староста. Кажу, ви звертаєте увагу, будь ласка, на переселенців. Якщо виникають які питання з переселенцем там, по влаштуванню їхнього життя, ну, биту, грубо,
Дмитрія, то, будь ласка, звертайтеся. Ми тут кожен понеділок старостами проводимо і з центрами, з нашими, які знаходяться в будинку культури. Ми проводимо зустрічі, і якщо виникають які питання, то, будь ласка, звертайте особисто. От мене зараз волонтерством займається начальник земельного відділу і начальник архітектурно-будівельного відділу. Тому що база земельна закрита, і весь відділ займається, можна сказати, тільки гуманітаркою, і весь відділ працює там. Людина, яка займається гуманітарком, це Абдул-Кадиров Рагім Абдул-Кадирович, а другий – Шевчик Сергій Миколаївич. Це два керівники відділу, яким це займається. Приходить автомобіль з гуманітарком, і перш за все ми його сортуємо. Мається в виду щітки зубні окремо, пасти окремо, там дитяче харчування окремо, там консерв окремо, і хоч облік мається на увазі, що в машині прибуло. Угу. І те, що говорять, що його можна продавати, ну, можна. Тільки хто потім після цього відмиється? І завжди є, це не той випадок, ну, я вважаю, це зовсім треба не мати совісті, щоб такі речі можна говорити, що там продавати. Ми маємо, у нас є маленьке містечко. І поправді, всім це видно. Да. Ну, давайте ми будемо говорити. Всім це видно. Не дай Боже, я попереджав і всіх людей своїх попереджаю. Якщо ви думаєте, що тут можна щось заховати, ні, не можна. Втратити авторитет можна за один раз. Ну, дуже швидко. Ну, здобути довіру людей набагато складніше. Повірте, ота пачка памперсу чи... Ну, того не варте. Воно не варте того. Воно просто того не варте. Обласна рада надала нам допомогу, що ми передали переселенцям по 2 кілограми муки і по консерві там. От на сьогоднішній день, і зараз проводиться робота, ми передаємо зараз на старостата і передаємо будинок культури. Кожен займається, ми містом займаємося, старостат займається в себе. На слідуючому тижні ми отримаємо пакунок від обласної державної адміністрації, там з офісом президента, продовольчий пакунок. Ми на цій сесії, щоб відбулася у нас, прийняли програму допомоги переселенцям, тому що я на сьогоднішній день і наша громада жодної копійки із громади не потратили на забезпечення переселенців. Це вся допомога отримана із наших партнерів. До цього числа ми гуманітарну допомогу надавали тільки із того, що ми привозили. Ми платили тільки за пальне, яке привозили, заправляли автомобіль. Хочу наголосити, що і наші люди, є і депутати серед них, їхали за 1000 кілометрів, двоє суток перебували в дорогі. І вони не брали за це ні копійки. Міська рада надавала пальне. У травні місяці у нас ще трішки залишилося. Крім цього, із цієї допомоги, яку ми привозили з Полтави, з Трия, з Івано-Франківська, зі Львова, з Яворіва, і з Полтави, і з Миргорода. Ну, я не буду говорити, але дуже велика кількість на сьогоднішній день знаходиться в нас військових. То ми забезпечуємо харчування. У травні місяці кожен переселенець у нас отримає пакунок від обласної державної адміністрації, як я сьогодні говорив. А що робити нам у червні? То було прийнято рішення про те, щоб виділити кошти для підтримки переселенців. Щоб також убрати всі маніпуляції, я обов'язково розпорядженням включу туди депутатів, щоб вони зрозуміли, що закупівля цих пакунків не буде здійснюватися по завищених цінах. Липень і на серпень у нас були виділені кошти, щоб ми кожен місяць могли дати людям якийсь пакуночок, щоб можна було, вибачте, прохарчуватись. Є вже переселенці, які вже огороди посадили. Ну, вже обживаються. Так, да, обживаються. Є переселенці, будемо говорити такі, як серед нас, серед нас усіх, ви як же, зобов'язані. Ага, є все такі, так. Да. Да. Да.
От вони говорять, що ми зобов'язані це зробити, забезпечити. Ми підтримуємо їх. Підтримуємо у тому, але і чекаємо від них також якихось дій. Питаннячко, ми з вами зустрічалися в одній з перших днів війни. У вас штаб, ви працювали, я бачив, ми знімали про відео, ви розповідали про життя громади. Як з того часу змінилося життя громади? На краще, на гірше? І, можливо, щось у свідомості змінилося людей? Ну, просто на вашу думку, що змінилося? Сьогоднішній день кожен з нас, я думаю, зранку, відкриває першим ділом, тільки прокинувся, і відкриває новини, інтернет, дивиться, кого наші Збройні Сили звільнили, яке село, яке місто. І я думаю, що кожен із нас радується тому. Віримо те, що швидко, не швидко, я вірю в нашу перемогу, тому що все рівно перемагає завжди. І в житті, і в світі, і в війнах перемагає та сторона, за ким правда, а правда за нами. Ми навчилися жити з війною, ми розуміємо, що йде війна. Я думаю, що кожен, 85% українців вірить у нашу перемогу. Ми радуємося про підтримку всього світу. То фашистами на сьогоднішній день стали росіяни. Як у 41-му році були німці, правда, в 39-му році. Війна почалася в 39-му році. В 41-му це радянська пропаганда сказала. А війна то почалася в 39-му році. І на сьогоднішній день фашистами, ми їх називаємо рашистами, це стали росіяни. Саме головне на сьогоднішній день, я вважаю, вчора я мав розмову із керівником військової цивільної адміністрації області, запустити ще й економіку. Ми говорили, що ще потрібно і ремонтувати дорогу. Хоча би зробити ямковий ремонт, що можна було вибачити проїзд. І вроді таке, як учора вийшло рішення Кабінету міністрів, що це нам дозволять зробити. Щоб наші війська могли чинити опір, то на одного військового ми повинні всі тут працювати. Ми всі працюємо на перемогу. Хтось працює гуманітарними вантажами, хтось працює, добуває газ, хтось садить ліс. Хтось подає воду, тому що від цього все залежить перемога. А наші хлопці і дуже багато знаходяться сьогодні в нас на, можна сказати, на нульовій точці. Ви ж знаєте, що у нас вже в громаді ми вже похоронили двох наших воїнів. Це у Токарях хлопець молодий. І у Васильках. Віктор Іванович, ну і ще одне, що, мабуть, варто задавати це питання, задавайте, чи ні? Задавайте. Я розумію, що ви відкрита людина до цього. Задавайте. Тому питанечко. Було звинувачення, і я так розумію, що в першу чергу в адресу міської ради Лофиці про те, що вони підтримують, ви підтримуєте Московську церкву в центрі міста Лофиці і не підтримуєте українську. От таке було звинувачення. І ще, це в інтернеті начитався вже, тому я задаю питання. І в інтернеті начитався, що міська рада Лофиці не планує перейменовувати вулиці, як зараз прийнято в зв'язку з цією агресією. От розвійте і чи спростуйте ці... Добре, починаємо. Вулиці будемо однозначно перейменовувати. Я проти виноградних вулиць, чесно кажу. От, тоді вже було так. Я проти виноградних. Абрикосових, малинових. Абрикосових, малинових. Я думаю, що Лохвицька громада достатньо має видатних людей. І славетну історію. Знову. І славетну історію, яку, вибачте, можна назвати цими людьми. Але це потрібно робити... виважено. Я вважаю, що ми більш до цього треба підходити виважено, тому що ці дії робляться не для сміху і робляться не на один рік. І щоб потім ні в кого не виникало питання по перейменуванню цих вулиць. Тепер стосовно церкви. Ну, якщо ви знаєте, хто мав той допис, хто то робив, допис. В мене відбувалася розмова, тут були присутні активісти, і от
отець був в Всеволод, знаходився тут в кабінеті. Я за те, щоб спокійно здійснився перехід всіх церков на рівні держави в нашу одну єдину помісну церкву. Але на рівні держави. Наберіться політичної відповідальності і прийміть рішення. Так як ви можете заборонити діяльність проросійських партій, так забороніть і цю церкву, яка має патріарха у Москві. Який, на жаль, навіть от мені цікава ця позиція, не виступили, патріарх не виступив проти війни. От мені подобається виступ останній був про голови Верховної Ради. От він сказав дуже гарні речі про це. Зрозуміло, що так уже не буде. Війна змінила нас усіх. Так уже не буде. Але давайте на сьогоднішній день об'єднуватися. У нас сьогодні один ворог. Ми маємо свою країну. Ми мати повинні свою єдину мову. І повинна бути єдина церква. Що я хочу побажати? Побажати миру нам усім. Я вірю в те, що наша країна відбудується. Ми маємо дуже потужного ворога. Я вірю в перемогу. І вірю в те, що наша країна стане ще кращою.